цього боса. Я використовував Descendant'а Бані. Бані в мене трішки прокачана. Трішки більше, ніж інші персонажі. У Бані в мене три каталіста, стоїть форма. Це все тому, що я її використовую майже всюди зараз. В операціях, фармлю хвилі, проходжу багато контенту в соло, тому так сталося, що вона у мене найбільше прокачана, персонаж, який закриває майже все. Третій бос. Девовер. У Девовера у нас вікпоінти знаходяться в колінах, в голові, плечі і ядро. Коліна і в голові вразливі до такої зірочки, ядро до батарейки, плечі теж до батарейки. Якихось складностей по цьому босу немає, окрім того, що він використовує регенерацію, і треба швидко знищувати модулі, які він ставить. Але за тим, що в нього слабкість до електрики на бані, це, в принципі, просто швидко робити. Єдине, що нам потрібно, це, ну, на мій погляд, збільшити резист. Хоча б до рекомендованого, або трошки меншого. Погнали до білда. Використовую такий от реактор, прокачав його трішки навіть на одиничку. Реактор якраз з Грегой використовується. Зараз ми поставимо Грего. От, в принципі, 26 тисяч демеджа скіл павер з третього скіла. Непоганий кріт демедж, кріт хітрейт. Ну, якщо у вас є щось краще, звичайно, ставте. Використовую набор компонентів з першого боса. Поки не нафармив іншого, можна, в принципі, з цього боса вибити непоганий набор компонентів, який дає skill duration. І якщо ХП менше 50%, теж тут класні плюшки. В цілому класний сет, пада з цього боса, під бані прям би теж зайшов. По компонентам. Щити ХП, Fire Resistance, щити. Тут що у нас? Дев Electric Resistance. Ну і дев, щити, Toxin Resistance. Звичайно, якщо у вас є щось краще, типу, можна використовувати. Але мені тут дуже подобається абілка, яка в цьому сеті є. Окрім того, що два куски цього сета збільшують skill power, electric skill power на 8%, ще й fusion skill power, це ульта бані. Але якщо ми накладаємо ефект electrocution на боса, то туди кожні 2 секунди б'є молнія з вірогідністю 50% і наносить 100% скіл павера. Це досить сильно збільшує демедж по самому босу і по банкам, які він ставить. Тож, що за зброя в цьому білді використовується? Я використовую Thunder Cage, це якраз зірочка, щоб бити по колінам і по голові. Трішки наролив бонус атака проти колосів. Це якраз боси, атрибут, статус, тригер, рейд, рекойл, фаєр атак. Ну, типу, можна наролити, звичайно, щось краще, але нема грошей, нема шардів, нічого немає, тому що маємо, то маємо. По самому білду, що я взяв. Action and Reaction збільшується в Firearm Attack на 61% віддача. В принципі, не страшно. Firearm Attack поставив Electric Gun Barrel, щоб збільшувати Electric Attack
бо у боса вразливість якраз до електрики, електричні патрони, поставив трішки, прокачав. Так як у цієї пушки є каталіст на модуль C, я не знаю, як він називається, не можу вимовити з англійською, але типу так собі. Коротше, на модуль C поставив кріт хітрейт і раундс пер магазин, це збільшує обойму. Бо якраз однієї обойми в принципі вистачає, щоб розбити ці сфери, які кидає бос, коли регениться. І поставив мод, який дає 8 АРМ атак, коли противник під електрокюшн. Нагадую, третій скіл бані якраз накладає такий ефект. І в принципі по всьому 181 810 ДПС, типу норм. Тамер, Electric Attack, Fire Emblem Attack, Critical Hit Rate, Critical Hit Damage, нічого золотого немає, просто щоб швидко вносити демедж в плечі, в ядро, Action and Reaction, Fire Rate, Fire Emblem Attack, і ой, поставив на вогонь, треба змінити, до речі, це мабуть з попереднього білда, на Electric патрони. Електрик, все. Прям взагалі топчик, 389 тисяч ДПС. Класно. Грех теж, в принципі, дозволяє бити в плечі. Але я більше використовую, щоб прожати скіл на бані. Змінюю просто на цю пушку, прожимаю скіл, повертаюсь на цю пушку. По самому білду бані. Я вже почав використовувати вкладки для різних білдів. Покажу, який білд використовував на Frost, покажу, який використовую там на фармі. Dual Claw, збільшити capacity. Як я вже казав, в мене вставлен активатор енергії, який дає плюс 20 ще додаткових додаткової енергії. Steam Accelerant, це плюс ХП, ще плюс ХП, increased ХП. Поставив два резиста проти цього боса, це токсин антибоді і токсин резистент, щоб бути в принципі в тонусі, коли він труїть, а труїть він багато. Time distribution, ХП, скіл кулдаун, класний перк. Але, ну, можливо, типа, є сенс на щось інше поміняти, але, ну, не знаю, ХП прям виручає, коли його в достатку. У нас, ну, 167%, ну, в цілому норм, можна і краще. По модам на damage. Emergency measures, skill critical, Skill Critical Hit Rate, Skill Critical Hit Damage, також Frontlines, це Critical Hit Damage, Critical Hit Rate, дуже класно стакаються ці два модулі. Можна, в принципі, поставити Skill Insight, який дає Critical Hit Rate, не знаю, чи є модуль на Critical Hit Damage, так, да, Concentration, або щось ось такого типу. Типу не подвійні, а одинарні моди. В цілому skill critical crit rate 47%, hit damage 40%. Це ще ж, нагадаю, в мене в реакторі теж стоїть hit rate, hit damage, 23 damage і 27 rate. Тобто непоганий Crit Rate, непоганий Crit Damage сюди залітає. Focus on Electric, Cooldown і Electric Skill Power. Focus on Singular, Skill Power, Cooldown і Duration. В цілому третій скіл у нас Cooldown має 22 секунди, триває 27.
Можливо, тут можна щось типу по тривалості поставити менше і залишити там capacity на виживаємость. Тому я раджу не розбирати всі модулі прям до єдиного, щоб можна було, ну, типу, експериментувати, якщо хочете там, не знаю, skill duration змінити, наприклад. І щось інше підкачати, а можливо, резистанси потрібні. Тому в цілому. Майже нічого немає на рейндж, треба бігати близенько. Але теж можна поекспериментувати, наприклад, зменшити duration, поставити рейндж. І тоді, що ми маємо? Рейндж x2. Duration 20 секунд, cooldown. Так, cooldown 22 секунди, duration 20 секунд, 2 секунди і прожали. Скіл закінчився, якраз час змінити пушку і прожати. Але набагато більше рейндж і можна більше демеджа вносити. Мабуть, все ж таки залишу з рейнджем. Ну, в общем, можна експериментувати. Босс не супер складний, бо є бані, і бані прям він починає закидувати гранатами, ти підрубаєш другий скіл, тікаєш, постійно б'єш його третім скілом, докладається ефект з компонентів. Тому в цілому все норм. Якщо немає, не вибили, не знаю, все цих компонентів, можливо, можна просто поставити там, що більше дає резістів, що більше дає ХП. ХП дуже мало, 3000, ну, типу, на мій погляд, мало. Дефа теж маловато. На інших босах якось в мене все це було побільше, але це все через те, що не супер круті компоненти я використовую. Типу, можна було б використовувати щось інше, що дає більше ХП, наприклад. Не пам'ятаю, чи в мене залишився цей компонент. О, ну тут, наприклад, 800 ХП, прям класно, дуже сильно це все підвищить. Якщо в сенсор взяти на ХП, теж класно підвищить до буста, який дає з модулів Descending, то можна взагалі, я думаю, там 1000 до 6 спокійно підняти ХПшечку і буде більша виживаємості. Дякую, до наступних відео. Сподіваюсь, все ж таки вдасться подолати піроманіака і записати якесь нове цікаве відео. До зустрічі.